Не в Україні, але й не біженець. Павло Лазаренко просить владу США дозволити йому тимчасово лишатися на американській землі. Відповідне клопотання екс-прем'єр подав до міграційного суду Сан-Франциско. Адвокати наполягають, не йдеться про політичний притулок. Лазаренко вже висловив бажання якнайшвидше повернутися до України. Однак на батьківщині ніхто не може надати гарантії безпеки екс-прем'єрові та гарантії неупередженого правосуддя. Нагадаю, що у 99-му році Павло Лазаренко подавав прохання про статус політичного біженця. Проте через порушену кримінальну справу виконавчий офіс з міграційних питань рішення не ухвалив. У 99-му році ті події, про які ви зараз називаєте, там справді ця ситуація, але сьогодні не йдеться про політичний притулок. Мова йде зараз про статус тимчасового перебування. Я особисто так вважаю, що він має високі шанси отримати цей статус, про який він звернувся до суду. Слухання може розпочатися за 2-3 тижні, і думаю, що скоро стане відомо результат цього розгляду.